Скажите, а это на новые паспорта или на продление? Це все одно. Ця черга до одного із відділень міграційної служби у Харкові. Лариса Рудько приїхала продовжити термін дії закордонного паспорту. Каже, раніше цю послугу надавали протягом дня. Але ви ж бачите, яка велика черга. І в найкращому я туди попаду тільки в п'ятницю. Наступно. Міграційна служба у Харкові відновила роботу 20 червня. Працюють 4 відділення у 3 районах міста – у центрі, на Павловому полі та на Салтівці. За цей час понад 2000 людей звернулися до служби, говорить виконувачка обов'язків начальника відділу оформлення документів Алла Завалій. Поступово ми будемо відновлювати свою роботу і також будемо запускати електронну чергу. Завалій каже, служба оформлює ID-картки та закордонні паспорти. Понад 400 матеріалів видано. 400 документів – це ті документи, які, можливо, були подані ще до воєнного часу. ID-картки оформляються замість втрачених документів, звертаються в дуже багато таких питань. Закордонний паспорт для дитини отримує Тетяна Сіра. Ми ж повинні були отримати його 26 февраля. В зв'язку з війною ми, звісно, отримали тільки сьогодні. У нас дитини був загальний паспорт, він прострочився. Вдруг мало ли, може, звісно, будемо виїжджати. Терміни виготовлення паспортів змінилися через війну, говорить представниця міграційної служби. Також у зв'язку з постійними обстрілами мають місце такі проблемні питання, як логістика та доставка матеріалів для виготовлення ID-карток та закордонних паспортів. Дізнатися, які відділення працюють, можна на офіційній сторінці служби у Фейсбук. Завалій каже, у харківських відділеннях приймають жителів із інших регіонів України. Ірина Гнатюк, новини на Суспільному, Харків.